СБУ запобігла проникненню російської агентури до лав бойового підрозділу ЗСУ. Про цю та інші спецоперації Служби безпеки у нашій новій підбірці. Так, на Житомирщині СБУ затримала російського агента, який хотів призватися до бойового підрозділу ЗСУ для проведення розвідувально-підривної діяльності на користь окупантів. Встановлено, що мешканець Київської області був завербований ворогом на початку повномасштабної агресії РФ. Під час тимчасової окупації одного з населених пунктів він орієнтував загарбників на місцевості, збирав дані про дислокацію українських військ і давав наводки щодо адрес проживання колишніх учасників АТО. Крім цього, зловмисник підказував окупантам місця для прихованого розміщення ворожої техніки, зокрема поблизу об'єктів соціальної інфраструктури і житлових будинків. Після деокупації населеного пункту російський агент отримав інше завдання і добровільно звернувся до місцевого військкомату щодо його призову і зарахування до однієї з військових частин. Втім, співробітники СБУ викрили ворожі плани і затримали зрадника. Наразі йому повідомлено про підозру вчинення злочину, а також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На Донеччині затримано мешканця Краматорського району, який був завербований окупантами для збору розвідданих про підрозділи ЗСУ. На виконання завдання агресорів зловмисник мав позначати на карті місця дислокації українських військ і переправляти координати через месенджер Telegram. Крім цього, заочно повідомлено про підозру одному з командирів Росгвардії, який брав участь у силовому захопленні Запорізької АЕС. Встановлено, що зловмисник, керуючи діями ворожих батальйонно-тактичних груп, віддав наказ на захоплення об'єкту. Під час нападу РФ застосувала танкові гармати та іншу броньовану техніку. На Луганщині СБУ задокументувала колабораційну діяльність двох посадовців Біловодського районного суду. Під час тимчасової окупації селищна помічниця судді та секретарка добровільно погодились на призначення до так званої прокуратури ЛНР. Перебуваючи у лавах окупаційної адміністрації, колаборантки сприяли агресору у незаконному переслідуванні місцевих жителів, їх викраденні та інших військових злочинах. Обом зловмисницям повідомлено про підозру. Тривають комплексні заходи та їх затримання і притягнення до кримінальної відповідальності. У Києві до суду направлено обвинувальний акт щодо посадовця однієї зі столичних лікарень, якого СБУ викрила на співпраці з окупантами. За даними слідства, він агітував персонал медзакладу підтримати загарбників, у тому числі продуктами харчування. Також закликав людей здавати ворогу виявлені позиції українських захисників в регіоні. У разі окупації території нашої країни представники російських спецслужб обіцяли колаборанту керівну посаду в МОЗ. Наразі тривають заходи для встановлення і притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до злочинів проти України.